Доброго дня, шановні друзі. На превеликий жаль, у нас немає сімейної політики в Україні. Ми є свідками з вами, коли в 2010 році вже було зліквідовано Міністерство у справах сім'ї. Тобто сім'я була не потрібна в Україні. І потім це перейшло в якісь управління у справах сім'ї, департаменту у справах сім'ї, потім Міністерство соціальної політики взагалі, яке то займається сімейними питаннями, але на такому рівні, що взагалі питання ці не вирішуються. І, на жаль, обіцянки керівництва країни не виконуються, тому що було заявлено, що у нас буде уповноважений у справах сім'ї, натомість ми бачимо, що і ця обіцянка не виконана, тобто слово розходиться з ділом. І як наслідок бачимо те, що сім'я потребує підтримки і захисту. З одного боку, ніби говорять, що Україна зацікавлена в тому, щоб були сім'ї, щоб народжувалися діти. З іншого боку, немає жодної інфраструктури і не виконуються ці соціальні питання, які необхідні для того, щоб сім'я добре функціонувала. А це є показник. Здорова сім'я – це як здоров'я тільця в організмі. Знаєте, коли ми дивимося на організм і бачимо, що там недостатньо здорових кров'яних тілець, то так само ми можемо говорити про те, що організм хворий. І коли ми бачимо, що в суспільстві недостатньо здорових сімей, то ми можемо говорити про те, що суспільство хворе. І на превеликий жаль, ще тоді бувша, коли ще було Міністерство у справах сім'ї, бувша міністр, вона говорила в своєму виступі, що немає жодної різниці між зареєстрованим шлюбом і, так би мовити, незареєстрованим шлюбом. Так, що немає жодної різниці. І ми бачимо наслідки цього. Є така цікава інформація, що в той час, коли ми співпрацювали з Росією, зараз ми з нею не співпрацюємо, були підсумки підведені після перепису населення в Росії. І ось ці підсумки показали, що одружених чоловіків в 3 рази менше, ніж заміжніх жінок. Ну як це може бути? І коли почали розбиратися в цій ситуації, то з'ясували, що ви дивитеся «Кредо». Жінки, які жили в такому незареєстрованому шлюбі, вони в своїй анкеті вказували, що вони заміжні. Натомість чоловік, живучи в такому незареєстрованому шлюбі, вони в своїй анкеті вказували, що він не одружений, тобто він вільний, в нього модель втечі. Я з тобою доти, доки не знайду кращу. Так, і ось це звичайно образливо. Це звичайно образливо для жінки. І коли ми бачимо такі шлюби, можемо з відповідальністю сказати, що це низька самооцінка жінки і низька відповідальність чоловіка. І під час роботи з молоддю, з молодіжною аудиторією, я завжди приводжу такий приклад. Тому що дуже часто чую, що жінки, молоді дівчата скаржаться, що я вже декілька років живу з хлопцем, а він не має наміру пропозиції мені руки і серця. І завжди я кажу, звичайно, абсолютно все правильно. А хто буде купувати корову, якщо молоко дається безкоштовно? Молоко, творог, сир, масло, сметана і так далі. Абсолютно все дається безкоштовно. Хто тоді буде зацікавлений для того, щоб купувати корову? Так само тут. Якщо чоловік, поряд з ним є тепле тіло, то тяга до шлюбу у нього знижується. І це, звичайно, негативно відбувається на їхніх стосунках. Навіть потім, якщо вони узаконили свій шлюб, то ось ця модель втечі, вона зберігається. Тобто, тому що вже на протязі стількох років вони вже до неї призвичаїлись. І будь-які труднощі, будь-які проблеми в сім'ї, вони вже готові до того, що від них їх не потрібно вирішувати, а від них просто можна втекти. І, звичайно, відповідальність батьків, відношення батьків до цього. Я нещодавно була свідком, як один тато, готуючись до весілля своєї доньки, він сказав мені таку річ. Ну, я її попередив. Раптом що, пам'ятай, двері нашого дому
для тебе завжди відчинені. Тобто він дав своїй доньці таку настанову – раптом що. А таких раптом що буде в житті дуже багато. І донька вже знає, що не потрібно нічого вирішувати, ніяких проблем вирішувати, раптом що вона за свою валізку і повернулася в батьківський дім. Звичайно, це теж дуже важливо говорити нашим дітям про відповідальність і підготовку до подружнього життя. Кредо – спільнота людей зі спільними поглядами на життя та віру.